Десятки єпископів, сотні священнослужителів із багатьох країн світу, зокрема Польщі, Угорщини, Румунії, Словаччини та представники з Ватикану, зібралися сьогодні у Римокатолицькому соборі Святого Мартина на історичній події для нашого краю. Урочистій месі з освячення єпископа помічника Мукачівської дієцезії Римокатолицької церкви. Виняткова подія висвячення єпископа, призначення нового єпископа – це завжди визначна велика подія. Приємно мені сюди повертатися, бути, бачити, і саме головне, що ця подія об'єднує біля себе багато як і вірних людей, так само, в першу чергу, духовенство, священників. Зібралося дуже багато гостей із України, точніше, з нашої Закарпатської області, з інших областей, але також із-за кордону. Дуже багато єпископів з України, але з-за кордону, з Угорщини, із Румунії, також представники є і з Росії, з Словаччини, з Польщі, тому що всі хочемо разом розділяти це велике свято для нас. Для мукачівців подібне відбувається вперше, тому побачити значущу подію на власні очі зібралося сотні містян, а також представники всіх релігій. Це подія, велика подія для нашої дієцезії мукачівської. І ми дуже раді, що і тим більше, що це з домініканського чину помічний єпископ, а ми із сестрою у третьому чині домініканського чину. Так для нас взагалі велика радість. Він вже в ордері є 25 років в домініканському. Багатий, ну, як духовно, як теолог, богослов, і дуже його науки повчальні, багатозмістовні, прості і зрозумілі. Це великий дар є для України. І велика честь бути тут, приїхати з Варшави і бути тут, прийняти участь у цій святій месі і дякувати Богу за цей дар. А отець Микола того року нам проводив реколекції для українців, які є в Варшаві. У кафедральному соборі було зачитано лист, яким повідомлялося, що святіший отець прийняв та розглянув прохання єпископа Антела Майника про призначення єпископа-помічника для Мукачівської дієцезії. Ним став отець Микола Петро Лучок. Ми повинні бути ближчими до Бога, завжди звертатися до Нього і в радості, і в горі. І ніколи не ігнорувати значимі події, які дарує нам Ісус. Єпископ-номінат отець Микола Петро Лучок народився 26 березня 1974 року у Мукачеві. У 1994 році вступив до ордену братів-проповідників, в якому 2000 року склав довічні обіти. Богословську освіту здобував у Домініканській філософсько-богословській колегії в Кракові. Новий єпископ-помічник Мукачівської дієцезії в Україні написав дві книги та володіє шістьма мовами – українською, угорською, словацькою, російською, польською та англійською. Дорогий отче Антоле, мій брате, тісте пішпих теж твірик, інокороптили тектоном. Я хочу від вас вчитися, бо вийдете переді мною. Я хочу вчитися від вас, як бути добрим пастирем. І не що жого мінт посок і тоном його, тізу штули штилите, поки кетелі тет Ісуш. Хоч кел ілні мінтє опасно, та хочу разом з вами служити для нашої церкви, довіреної нам тут на Закарпатті, в Україні і в цілому світі, бо ми є пастирями для цілого світу. Отець Микола Петро Лучок тепер володіє титулом Гіру Марцеллі. Варто додати, єпископ – найвищий керівник духовного життя єпархії. Тож такий титул присвоюють рідко, і людина повинна бути достойна високого звання.